Я дивуюся, як вона робота. Прозвітували та отримали нові завдання. Народні депутати України Олександр Герега та Андрій Шинькович провели ряд зустрічей з мешканцями Хмельниччини. За час роботи у Верховній Раді України їм є про що розповісти, поділитися досягненнями та отримати нові завдання від виборців. Відтак завітали і на Теофіпольщину, зокрема у села Новоставці та Поляхова. Чимало змін відбулося в державі за останні 5 років. Головним присвятили чимало часу під час зустрічі. Ми пам'ятаємо кожне село, друзі, по тим справам, які ми зробили. Човгузів для мене знаковий, тому що вдалося перекрити дах школи, і вона сьогодні дуже гарненька, дуже прилічна. Тільки ви вирішили створювати свою громаду, і наша підтримка була тут. Наша підтримка полягала в тому, щоб область і Центральна виборча комісія дозволили провести вам вибори і утворити її. І як не просто було вирвати можливість дати вам самостійно поуправляти ресурсами, самостійно поуправляти землею. Ви самостійні, але це і самостійна відповідальність, друзі. Хоча я з себе і наша команда на чолі з Олександром Володимировичем, ми не знімаємо з себе відповідальності продовжити ті справи, які ми вже розпочали. Для місцевих команда за конкретні справи добре знайома, адже завдяки її лідеру, народному депутату України Олександру Герезі, на Теофіпольщині працює їхній обранець Андрій Шинькович. Безумовно, за ці роки чимало досягнень мають місцеві завдяки співпраці з командою. Скажіть, будь ласка, а чи були за роки незалежності в вашій територіальній громаді і в Теофіпольському районі взагалі такі завзяті депутати, як Андрій Васильович Шинькович? Ось це наше, я рахую, що головне надбання за часи першої каденції Петра Олексійовича Порошенка. Ось це головний наш меседж. Це та зміна, яку ми з вами, з якою ми живемо і яка точиться на наших очах. Це ось він, один з кращих депутатів Верховної Ради 8-го скликання. Ремонт доріг, перекриті навчальні заклади, постійна увага дітям – це лише маленька частина того, за що сьогодні дякують народним депутатам. Сподіваються, що далі підтримка буде ще більшою. Я хочу в загальному сказати, що є люди, які просто роблять добро. Добро для кожного, добро для всіх, добро для народу. І, звичайно, дуже приємно, що ось саме такі люди – живуть серед нас. Люди, які готові завжди прийти на допомогу іншим, які готові допомогти. Наша Новоставецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів з приємністю пишається дружбою і співпрацею з народними депутатами Верховної Ради України Герегою Олександром Володимировичем, Андрієм Васильовичем Шиньковичем. Народні депутати переконані, діалог з громадою, підзвітність виборцям – те, що дає можливість більше орієнтуватися в проблемах суспільства. Відтак пообіцяли, що зустріч не остання, а співпраця буде лише міцнішати.